Параграф 10. Географічне положення. Вам уже відомо, що географічне положення країни це її розташування щодо екватора, гринвіцького меридіана різних географічних об'єктів, які розміщені за межами цієї країни або перетинають її і чинять на неї вплив, розрізняють фізико, економічно та політико географічне положення. Фізико-географічне положення Україна розташована на заході Євразії у центрально-східній частині Європи. Вона лежить у помірних широтах північної півкулі між 44 і 52 другим північної широти на схід від Гренвіцького меридіана між 22 і 40 градусами східної довготи. Великі розміри країни і значна протяжність у широтному та меридіональному напрямках зумовлюють різноманітність природних умов. Територія України розташована на стику рівнини і поясу гір, які займають незначну площу, є середньовисотними та легко доступними. Країна розташована в межах помірного кліматичного поясу, природних зонах мішаних і широколистих лісів лісостепу і степу, де сприятливий клімат і родючі ґрунти. Усе це створює комфортні умови для проживання людей, сприяє значному господарському освоєнню території. Надзвичайно важливе значення для країни має широкий вихід на півдні до Чорного і Азовського морів. Берегова лінія в межах України довга, майже 2,8 тисяч кілометрів, і досить розчленована. Є низка зручних заток, бухт, лиманів. Островів небагато, серед них зовсім немає великих, проте далеко в море вдається Кримський півострів, який витягується на захід Тарханкутським, а на схід Керченським півостровами. Південь Криму заходить у широти, що мають природні умови серед земноморських субтропиків. Український центр Європи. Більшість учених з європейських країн переконані, що точка центру Європи розташована в Литві за 25 кілометрів на північ від її столиці міста Вільнюса. Водночас, пам'ятні знаки, що символізують такі точки, встановлено ще у сіми країнах. Один із найдавніших в Україні поблизу селища Ділове Рахівського району Закарпатської області на ньому зберігся текст латинською мовою постійне точне вічне місце, дуже точно і спеціальним приладом, виготовленим в Австро-Угорщині із шкалою меридіанів і паралелей, встановлено центр Європи 1887 рік. Економіко-географічне положення, економіко-географічне положення це розташування країни щодо інших об'єктів країн, міждержавних, торгово-економічних організацій, міжнародних ринків, сировини, товарів, капіталів і робочої сили, міжнародних транспортних шляхів із погляду можливостей економічного впливу на неї. Особливостями економіко-географічного положення України є те, що вона розташована між державами, що колись входили до складу СРСР та колишніми соціалістичними країнами Центральної Європи, має доволі велику кількість сусідів сім, і вихід до двох міжнародних морських басейнів. Велика протяжність і доступність сухопутних кордонів зумовлює. Багатоманітні зв'язки із сусідніми державами, які входять до числа найбільших торгово-економічних партнерів України. Щоправда, усі сусідні країни, як і Україна, за показниками рівня економічного розвитку поступаються високорозвинутим країнам Європи і світу. Водночас західні сусіди, Польща, Словаччина, Угорщина досягли суттєвих успіхів у реформуванні економіки і можуть бути для України певним зразком. У цьому разом з Румунією вони є членами Європейського союзу ЄС, найбільшої у світі міжнародної економічної організації, до якої у перспективі прагне вступити і Україна. Нині Україна і ЄС створили зону вільної торгівлі, в якій розвивається безмитна торгівля товарами. Росія і Білорусія входять в іншу організацію євразійське економічне співтоваривство. Агресивна політика Росії щодо України призвела до різкого скорочення міждержавних економічних зв'язків. Надзвичайно сприятливим є транспортно-географічне положення нашої держави. Через її територію проходять важливі залізниці, автомагістралі, нафто і газопроводи, повітряні шляхи, лінії електропередачі, оптоволоконного зв'язку, що сполучається із іншими країнами, і сприяють транзиту вантажів і пасажирів. Через Чорне і Азовське моря Україна підтримує економічні зв'язки з Туреччиною, країнами Закавказя і Балканського півострова, має вихід до країн Середземного моря. А через протоки Босфор і Дарданели та Мармурове море до Світового океану. Річкою Дунай здійснюються торговельні зв'язки із багатьма європейськими державами. Політико, географічне положення. Політико-географічне положення країни це її розташування щодо інших країн, насамперед сусідніх з їхніми зовнішньополітичними інтересами щодо військово-політичних блоків, організацій, союзів, осередків міжнародної напруженості воєнних дій. Ще донедавна політико-географічне положення України вважалося вигідним. З усіма сусідніми країнами наша держава мала дружні стосунки, закріплені двосторонніми угодами. Україна мала позаблоковий статус перебуваючи між двома великими військово-політичними організаціями: НАТО, організація Північно-Атлантичного договору і ОДКБ, організація договору про колективну безпеку. З країн сусідів України до НАТО входять Польща, Словаччина, Угорщина і Румунія, до ОДКБ, Росія і Білорусь. Водночас є і мінуси політико-географічного положення України, спільний кордон протяжністю декілька сотень кілометрів, із самопроголошеною державою на сході Молдови, Придністровською Молдовською Республікою. Відносна близькість до Кавказького і близько східного регіонів, де існують осередки воєнного протистояння, необлаштованість кордонів з країнами колишнього СРСР, які є вразливими щодо перевезень і контрабандних товарів і проникнення нелегальних мігрантів. На початку 2014 року політико географічне положення України на східних і південних рубежах різко змінилося і стало вкрай несприятливим у зв'язку з антиукраїнською політикою правлячих кіл Росії. Нехтуючи нормами міжнародного права і двосторонніх українсько-російських договорів про дружбу і державний кордон, а також відкинувши взяті на себе зобов'язання, закріплені в міжнародному Будапештському меморандумі, ця держава окупувала Крим і відторгла від України частини Донецької і Луганської областей, перетворивши їх в зону. На постійну загрозу для сусідніх регіонів. Така загроза виникла, по суті, на всьому кордоні України з країнами ОДКБ, контрольованими Росією. Геополітика. Наприкінці ХІХ, на початку ХХ століття у політичній географії сформувався особливий напрям геополітика. Вона ставила за мету пояснити політичний розвиток держав у найтіснішому зв'язку з їх географічним положенням і територією. Нинішня геополітика вивчає поєднання географічних, історичних, політичних, економічних, культурних, інформаційних, воєнних та інших чинників, що впливають на місце країн в світі та їхній розвиток. Вона напрацьовує різні підходи і принципи, які можуть стати основою зовнішньополітичної діяльності керівництва держав. Кожна країна, маючи свої геополітичні інтереси, повинна знати про існування таких інтересів у сусідів та великих держав. Сьогодні розвиток України тісно пов'язаний із геополітикою найбільших гравців політичної карти світу США, країн Західної Європи, Росії. Геополітичні інтереси США як найбільш потужної держави світу передбачають її домінування на світовій арені. Основу геополітики Росії становлять неоімперські інтереси в Євразії. Кожна з цих країн, як і країни Європи, мають своє політичне бачення місця і ролі України. Пріоритетами зовнішньої політики самої ж України є її входження до європейського та євроатлантичного простору. Запам'ятайте, географічне положення країни охоплює її фізико-економічно та політико-географічне положення. Геополітика це наука про поєднання географічних та інших чинників, які впливають на місце країни в світі та її розвиток.